На черговому засіданні у справі про законність забудови біля краєзнавчого музею представник обласної державної архітектурно-будівельної інспекції просить виключити їх зі складу відповідачів, пояснюючи це тим, що повноваження перевіряти будівництво у Рівному передали міській інспекції. Вчинення будь-яких дій стосовно декларації щодо про початок, про завершення будівельних робіт наразі управління не має повноважень вчиняти будь-яких дій стосовно ними, оскільки такі повноваження були передані в серпні 2017 року. Декларація була зареєстрована в 2016 році. Їхні функції закінчились в серпні 2017 року. На протязі півтора року відповідач не здійснював будь-яких дій, фактично він проводив бездіяльність. Частину просто визнати їхні дії протиправні. Чи зверталися ви до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції Рівненської області період? Управління не може саме прийти, перевірити кожен об'єкт. Підставою для перевірки є звернення юридичної або фізичної особи. Відповідальність за подачу всіх даних, які містяться в деклараціях, несе безпосередньо замовник будівництва. Суддя це клопотання відхиляє, тому інспекція у справі про забудову на вулиці Толстого, 10 залишається відповідачем. Після цього сторона позивача звертається із клопотанням провести експертизу, яка б визначила категорію складності забудови. Цей лист був наданий зі сторони позивача про те, що це об'єкт категорії 5-ї складності. Представники ж відповідача говорять, що це об'єкт 3-ї складності. Вважають, що тут необхідні спеціальні знання, які експерт, незалежний експерт, який доведе і точно встановить, до якої ж категорії складності належить даний об'єкт. Ви перевіряли, так? Вони мали встановити, вони не встановили. Ви оскаржували результати перевірки? Ні, не оскаржували. Тобі слало акт, винесло приказ, бо там були певні порушення до забудовника, до проєктанта, ці порушення виправлялися, платилися штрафи, по категорійності нічого не було. То до чого не виявлення ДАПІ внаслідок перевірки категорійності стосується даної справи? Суд ухвалив клопотання Гонтар Тетяни Миколаївни про призначення судової експертизи залишити без задоволення. У судовому засіданні зробили перерву до 11 жовтня. Анастасія Бачук, Микола Мельничук, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.